я отак лежу і щось розумію, щось мені не вистачає. А це наді мною палатки вже нема, палатка вже згоріла. О. І коли по мені почало ця глина, земля, це все почало по мені таке гаряче летіти, я почав себе його, я струшую, і я по ньому починаю розуміти, що це був прильот. 46-річний військовослужбовець Володимир Цимбалюк пригадує день, коли вижив після влучання ракети поруч з його наметом. Зараз боєць лікується у Рівненському обласному госпіталі ветеранів війни. Я відійшов до палатки, це буквально 5-6 метрів. Зайшов в палатку і мене просто в палатці стояла розкладушка, і мене просто положили на ту розкладушку. І я бачу, де був прильот. Там, де я тільки стояв. 26 вересня цього року Володимир Цимбалюк отримав осколкове поранення ноги та перелом стегнової кістки. Тут нічого не чую і починаю кричати. Не знаю, як я кричав, але кричав, видно, я дуже голосно був. Приїхали, по дорозі їхала машина. Вони стали, підбігли до мене, почали надавати мені допомогу. Не знаю, може це... Мамина молитва, бо цей момент мама була в церкві, вони молились. Володимир Цимбалюк – боєць 82-ї окремої десантно-штурмової бригади. У лютому 2022 року чоловіка мобілізували до лав Збройних сил України. Спочатку він проходив навчання на Житомирщині, потім у Великій Британії. Повернувшись ніз службу у взводі матеріального забезпечення на Запорізькому напрямку. Ми доправляли хлопцям харчі, воду, боєприпаси, пальне. Це бувало таке, що наша точка стояла в якихось там кількасот метрів від лінії, від лінії вогню. Нині медпрацівники госпіталю допомагають Володимиру відновити ходу. Коли Володимир поступив до нас в відділення, він приїхав до нас на кріслі колісному. І при моєму первинному огляді він міг пересуватися в палаті, і то за допомогою двох милиць. Зараз ми працюємо з фізичним терапевтом. Стоїть глобальна ціль відновити його повноцінну ходьбу. Але зараз маленькими кроками ми йдемо до цієї цілі. Пацієнт є цілком вмотивований, так, психоемоційний стан його в хорошому стані, стабільно. Є плани на майбутнє, так, він має такі свої внутрішні опори, які йому дозволяють проходити реабілітацію, так, цілком наповнено, де він може з такою старанністю відноситься до тих занять, які йому пропонують. Володимир Цимбалюк родом із Демидівки, що на Рівненщині. Каже, хоче скоріше повернутися додому і вже має плани, що робитиме першочергово. По господарству робити, треба і біля хати щось робити. Так само і землі є кусок. Хочеш щось мати, то треба робити. Під лежачий камінь вода не тече. Надія Кривко, Дмитро Сидор, Суспільне новини, Рівне.